нас не було би того героїзму на фронті московсько-української війни, якби дуже багато українських хлопців, дівчат, українських патріотів, які боролися і борються зараз за українську незалежність на війні з московитами. І до того часу, поки ми будемо пам'ятати кожного бійця Української повстанської армії, кожного офіцера, кожного генерала, до того часу, поки такі місця, як тут, в якому ми знаходимося, будуть культовими місцями, куди будуть приїжджати люди кожного року і будуть пам'ятати, будуть знати українську історію, до того часу буде існувати Україна. Слава нашим українським героям! Слава бійцям Української повстанської армії! Слава генерал Хорунжому Іванові Тройкові! Тричі! Слава! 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 Я твердо знаю, ми обов'язково переможемо! Слава Україні! Героям слава!